Типу, путав. Мафію забираємо. Ще на чатом, кого бачите з подарунками, забирайте до себе, друзяшки. Хто має можливість, закидайте скриню. Толя, дякую. Толю на чатом забираємо. Макса, ще Вікуську, народ, скринь. А, Кордік! Доброго ранку! Але чудо! Дякую, гарно! Народ, це також один з наших топчиків. Ти чудо, дякую. Я зараз тебе... Я не можу цей подарунок, на жаль, закріпити, у мене його не висвічується. Народ, будь ласка, забирайте топів, дуже сильно прошу. Зараз новий топчик номер 2. Задружіться, чудо, до себе. Топ 1 Назар, топчик номер 2 Акордік, топ 3 Бриня, топ 4 Юля, топ 5 Енка. Акордік, дякую, сонце, дякую за підтримку. У вас є 3 хвилини до відкриття скрині, скриня від газу в пол. Дякую, гарно, я забираю тебе назад, а ти не хочеш. Ну, дуже взаємний народ, скриня взаємна. Акордік, дякую за сердечко. Алінку задружили, ще залетів на перше місце. Та я не сумнівалася. Салво, Назар, дякую, гарно. Назарчика забирайте, наш топчик номер 2. Народ, усіх топів забирайте до себе, друзяшки. Топ 1, топ 2, топ 3, топ 4, топ 5. Бриня, бум! Бриня, дякую, гарно. Салва забирає. Назар залітає на перше місце. Народ, топ 1 Назар, топчик номер 2. Акордік. Ай, Акордік! Ти що? Дякую за метелики. Толі задружили. Ваня, вітаю у нас у команді. Дякую за сердушко. Мені дуже-дуже приємно. Аліну задружили. Назарчика. Ще всіх, кого бачите на чатах з подарунками, забирайте до себе, друзяшки. Хто має можливість, закидайте сундучки. Буду на вас усіх також підписуватися. Та патулі, золотулі, розгонулі. Я зараз покладу свій самий любимий подарунок. Самий смішний. Анютка, дякую. Ромчик, дуже дякую. Ось таких активних людей забирайте на чатом. Народ, ви пишете, забирали топів. А де підписка на скриню? Ви скриню не забираєте. Ви обманюєте, значить. Юлічко забирає. На чатом. Народ, 395 діамантків, ми з вами на 82-му місці, капець. Толю задружили, Діану, ще на активних людей на чатом забирайте до себе. Топ 1 Акордік, топчик номер 2 Назар, топ 3 Бриня, топ 4 Юля, топ 5 Роман. Хто забирає топ 5? Є учасником моєї команди, тобто маєте сердечко. Пишіть чатику, готові топ 5 і я вас покладу на закріплення. Скриню також перевіряю. Чудо, ти є чудо, дякую тобі гарно. Діану заберемо. Я не знаю, хто ти, ну, блін. Адрі, дякую гарно. Адрі заберемо на чатом. Народ активних людей на чатом. Боже, чому ми ще на 82-й? Всіх, кого бачите на чатом з подарунками, забирайте себе, друзі. Давайте так, 20 людей, які зараз підписуються на скрині, я забираю вас до себе у друзяшки, окей? 20 людей, які зараз подружаться зі скринію, вас задружу. Підпишіться мені на закріплення. Він... Кожного дня нас підтримує. Я в шоці. Хто хоче набрати гарну кількість підписок, закидайте скриню. На 5 хвилиночок буду вас також забирати до себе на землю. Хто забирав топ-5, пишемо в чатку, готово топ-5. Або готова скриня, або готова закріп. Я вас покладу на закріплення. 3 секундочки, відкривається скринечка. Іру задружили. Ще всіх, хто пишуть їм на чатку, забирайте до себе. Друзяшечки. Але підпишіться на моє сердечко, народ. Тільки учасників команди буду ось так закріпляти, народ. Ну, просто ви багато не є учасниками моєї команди, а то, ну, то одну монетку коштує, але гейм, дякую, мафія забирає на чатам. Всіх, хто бачить на чатам з подарунками, забирайте до себе, друзі. Хто має можливість, закидайте скриньку. Боже, скільки нам до того 82-го? 82 діамантики. Анжелка, дякую, Сашко, спасибі. My Life на чатам задружили ще. Альонка, Танюшко, закидаємо сундучки, хто має можливість. Ой, лайф, дякую, Альоночка, дуже дякую. Забирайте моїх топчиків, горобчиків, мою підтримку. Дякую, Альона, дякую. Альона забирає на чати. Народ, активних людей на чатом забирайте до себе, друзяшечки. Та патушки, золотушки. Народ, але якщо ви в чатику обманюєте, то ви знаєте, я закріпляти не буду. Юлі забирає на чатом. Закидайте скриню, хто має можливість. Народ, на 3 хвилиночки. Я буду вас класти на... Ой, блін. Я буду вас забирати до себе, друзяшечки. Ви странні, тіктоку є, запитайте, а на карту на Марію немає, що? Тапаєм, тапаєм. Ксенію задружили, ще всіх, хто пишуть їм на чатку, забирайте їх до себе. Друзяшечки, погано, ми з вами навіть не цей. Закидайте сундук, народ, Анжеліку задружили, Сережку, ще Віктора, всіх, хто пишуть їм на чатку, забирайте їх до себе. Друзяшечки, ну не знаю, як хочете. Тапі-тапі, хто хоче зараз на закріп? Народ, там дуже багато людей були підписані на топів. Напишіть мені ще раз, я вас закріплю.
Салво, дякую. Салво забирай. Народ, натискайте на 332. Топ-1 Акордік. Топчик номер 2 у нас Назар. Топ-3 Ебриня. Топ-4 у нас Юля. І топ-5 Алінка. Топ-6 Юра. Всіх забирайте до себе, друзяшечки. Салво, дякую. Софійку забираємо на чатом. Активних людей на чатом забирайте до себе, друзяшечки. Та патушки, золотушки, Сашка, спасибі, вітаю. А ти вже був у нас у команді. Гарнюня така. Дякую, Христинка, дякую. Світлану забираю. Я просто наперед, у мене сьогодні день дуже такий розпланований, щоб потім оце не літати. І ну, дякую. Іночку забираємо на чатом. Народ, ще трошки. 53 діамантики, ми з вами на 82-му місці. І ну, дякую. Інуся забираємо. Акордік, дякую тобі за скриньку. Дякую дуже гарно за підтримочку. Шкода, ти не хочеш бути моєю модерашкою. Альону задружили ще. У мене якраз сьогодні був мінус один, то був би плюс один. Інусі задружили ще. Всіх, хто пишуть на початку, забирайтеся, по друзяшечки. Топ-1, топ-2, топ-3, топ-4, топ-5. Як справи? Я не знаю, вроді нормально. Вроді може бути, але щось не знаю. Нормально, поки що нормально. Альону задружили ще. Христина. Альоночка, дякую, люди, спасибі, дякую вам гарно за підтримку. Народ, активних людей на чатом забираємо для себе, друзяшки. Наступна скриня, Альонка, дякую, ще трошечки, все добре. Так, як ви вчора погуляли, все добре? Альонка, дякую, Джулія, дякую. Десь я маю піти в зоопарк, але я не знаю, коли це станеться. Альону задружили ще. Всі, хто не з'являється на чатом з подарунками, забирають себе, друзяшечки. Джулія, дякую. Акордік! 83 місце! О, дякую, сонечко! 82-й. Що там? 300 діамантків, ми з вами будемо 81-й. Ну, ми вчора на 70-му місці я вийшла. Ну, якщо б я ще вчора сиділа, можливо, ми б трошки просунулися. Вчора якось ось так було, на 70-му. Якщо сьогодні в 70-ку потрапимо, ми лишимося в рейтингу надовго. 40 секундочок лишається сьогодні вже оновлення рейтингу. 40 секунд лишається до відкриття скриньки. Народ, залітаємо на скрині, забираємо дарувальника скринички. Тобто мене, наступна скриня від Акордіка. Я ж то забуваю, що я теж ліплю ті скрині. Діану задружили. Ще народ, хто забирає мені топ-1 Акордіка, топчика номер 2 Назарчика, топ-3 Юлю, топ-4 Аліни, топ-5 Юру. Пишіть чатку, готово, топ-5 буду класти на закріплення. Інуська, дякую за Чікін МакЧікін, дякую, футбол топ на чатом забираємо. Активних людей на чатом забирайте до себе, друзяшки. Олежику, дякую за Чікін МакЧікін, спасибі, мені дуже-дуже приємно. 7 секундочок до відкриття моєї скрині, хто має можливість, закидайте наступну. Олег, дякую гарно, йо-майо, скільки курочок, моя весела ферма, ні? Білизну забираємо начатком, начатком активних людей забирайте до себе. Льоню задружили, та паєм, білизна, дякую. Ось, дивіться, від Акордіка, від мого топчика номер один для вас монеточок на 100 людей. Тільки 100 щасливчиків будуть. Забирайте це чудо до себе, друзі. Юлічка, дякую. Юля, Назар, хто хоче на закріпчик, пишемо чатку, готово, топ-5. Я гляну ваші підписки і покладу на закріпчик. Але ви маєте мати сердечко, тобто маєте бути в моїй команді.